Привіт! Вітаємо вас! Нара-нара. У, вау! Мене звати Голубка. Голубка? Голубка. А звідки таке ім'я? Я люблю голубів. Вони дуже прості, але одночасно складні пташки. Да, у них дуже складна доля. Їм треба сидіти на антенах і споглядати за життям. Вибачте, у мене таке запитання. А чому ви без взуття вийшли на сцену? Бо я маю пісню. Є логіка. Яку треба співати босоніж. Бо вона називається босоніж. А ви співачка? Виконавиця. Своїх пісень? Своїх пісень. Ця пісня про юну дівчинку, яка... Вже не маленька, але ще не доросла. Вона має свої мрії. Я в неї дуже вірю. Чекайте, я вже десь це чув. I'm not a girl, not yet a woman. Це ж Брітні Спірс. Я не знаю. Ні, чесно, якби це був плагіат, я б зізналась. Ні, це не може бути плагіат, ви ж українською будете співати. Так, буду українською. I'm not a girl. Я не... Ні. Гаразд. Слухайте, а яка у вас мрія? У мене мрія. Я хочу, щоб люди раділи. От для мене є таким гаслом по життю – просто радій. От що б не сталося, радій. Сьогодні їхала в метро, біля мене сиділа дівчина, вона дуже сильно плакала. І що я зробила? Я там не сказала їй, там, не плачте, все буде добре, бо зазвичай слова допомагають тільки тим, хто їх говорить. Я просто там дістала блокнот з рюкзака, намалювала сонечко, якусь посмішку там, і написала, посміхайтеся, не плачте, бо життя в кожному його прояві прекрасне. І все, я їй дала цей листочок, коли вона виходила, і я... На все життя запам'ятаю ці щасливі очі. Я ж по факту не зробила нічого. Я не вплинула на її життєву ситуацію. Я просто їй підійняла настрій. Бо я також заряджаюсь від того, що люди посміхаються. Я хочу нагадати про те, що можна бути щасливим. І надихнути на це. Я заплету ці квітки у волосся, стрічками прикрию стебло та листки. Я вже не маленька і ще не доросла, невміло вплітаю волосся квітки. Я мрію, люблю, я кохаю без тями, бо соня ж біжу по холодній росі. Не бачу дороги, біжу за дощами, квіти злітають з моєї коси. Крута дівчинка. Квітки підійму та бігтиму далі, куди, я не знаю, у сторону злив. Краплі торкнуться білої шалі, туман же собою все поле покрив. Коли я дозволю собі відпочити, сховаюсь від крапель під листям верби. Я юна, щаслива, я так люблю жити, мене так, як ти, ще ніхто не любив. Коли... На ноги подивлюся, босі згадаю, що бігла я тільки до тебе. Глядачі аплодують, стоячи. Дякую дуже. Мені дуже приємно. Голубка. Так. У вас є мирське ім'я?
Є. Мене звати Настя. Настя, дуже приємно. Настя, скільки вам років? Мені майже 16. Настя, в свої майже 16 ви непересічна дівчина. Я дуже рідко бачу таку щиру радість у такому віці, просто від факту самого перебування на цій планеті. Дійсно, це є так. Я щаслива тут. Треба просто бути і радіти, і жити, і сприймати життя в кожному його прояві. Ось я прийшла до цього у 30 років. Звідки у 16 років ось таке розуміння? Мені чомусь в житті трапляються такі люди, які дають мені натхнення жити далі. А знаєте чому? Тому що ви така, наділена щирістю та любов'ю. Навіть ваш талант такий. Це вражає. Дякую. Це дійсно варто мого так. Дякую вам. Дякую вам дуже. Слухайте, начебто потрапив у якесь таке гарне-гарне добре кіно, де всі посміхаються, коштують солодку вату. Це як в дитинстві. І дякую, що ви нас зараз туди забрали з собою. Від мене так? Це було дійсно дуже чуттєво. І у вас дійсно є талант. Ви маєте три так. О, клас! Вітаю! А можливо собі йому? Подарувати частинку вашого настрою та світла. Тримайте мої феромони щастя. Каже, тримайте феромони щастя. Женя, ось тобі трошки феромонів. Дякую! Обережно! До побачення! Так, все, зустрічаємо босоніж, голубко. Голубка, все, в нас family look, я теж буду босоніж поруч з тобою. Настенька, можеш повірити? Це була моя мрія. І вона здійснилася? Да. На Україна має талант? Да. Бережи свій талант і пиши, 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 твори, твори, літай, літай, літай. Буду.